Доброго дня. Да. Давайте ми познайомимось. Запорошенко Олексій Федорович, заступник начальника управління. Випишіть, будь ласка. Ми журналісти і громадська організація, яка приймає участь в правовому захисті в даному випадку. Значить, скажіть, будь ласка, а у вас посвідчення є? Да? Випишіть, будь ласка, там. Ні, ви знаєте, що я можу випити. Це особистий прийом. Ви прийшли на прийом? Ну, ми всі трьох прийшли на по одному питанню. Хто втроєм? От один вопрос. Ну, це може запишіть, будь ласка, зареєструйтеся. Ні, камеру я включати не буду. Ви можете в такому випадку ми взагалі зараз будемо заяву про злочин, про те, що ви заважаєте перешкоджати журналістській діяльності. Я вам не заважаю, будь ласка, скажіть, будь ласка, у вас є посвідчення? Є посвідчення. А можна побачити посвідчення? Можна. Кому? Всім присутнім. Хтось, може, знає, хтось не знає наших прав і вимог і обов'язків. Тобто ви не хочете показати посвідчення? Ви мені покажіть свої? У мене все, і паспорт, ми вже зареєструвались, громадян України, всі прийшли до вас. Я щось покажу, все прийду. Добре. Будь-які слідчі дії мають бути після відкриття кримінальної справи. Будь ласка, якщо можна, витяг з ЄРДР треба. Відповідно до доброго дня. Значить, смотрите, ви бачите, скільки лишніх випросів? Все, все. Спасибо. Олег Николаевич, да? Да. Олег Николаевич. Ну, потом. Потом. Я подожду, потом. Да, да. Можно я на секундочку? Вы это кто-то Кученко или нет? Да. Можно у вас документы просто? Да, помнишь. Я вам сейчас ее покажу, сейчас принесу. Да, конечно. Я бы не могу. Взагалі на прийоми бажано входити з посвідченням. Що? На прийоми треба приходити з посвідченням. Я не на вулицю прийшов, не розказував на вулиці, що я... Ви знаєте, в Дніпровському районі дуже свідомі громадяни і дуже добре знають свої права і обов'язки. Ми вас дуже просимо. Всі, значить, нам треба Плотнікова Інна Миколаївна. Інна Ніколаївна, ви ж прийшли в управління поліції, правильно? Ну я ж однозначно вже ж не якийсь там строїтель чи ще хтось дворник прийшов. Ви знаєте, що у нас послухайте, ні. Не тільки правильно? Посвідчення. Коли ми побачимо посвідчення, ми потім будемо вести розмову. Є витяг з ЄРДР по справі? Ухвала суду вже людина виграла суд, вірніше вирішила ухвалу суду на користь громадянина. Ну ви до мене приходите? Я вперше, так. Да. Я вперше бачу взагалі цю ухвалу і взагалі дану справу. Ви прийшли до мене, скаржиться, що я не вношу відомості до ЄРДР? Ні. Ми вже хочемо, ми прийшли за витягом. Витяг з ЄРДР. Озвучте, будь ласка. Олексій Федорович, Запорошенко Олексій Федорович. Майор поліції. Майор поліції. А посвідчення номер і до якого числа? До якого числа, до якого року дійсне посвідчення? Це дуже важливо. Я правозахисник. Кому важливо? Для громадян України, які отримують... Перше, правозахисник, покажіть, будь ласка, доручення, що ви маєте право представляти інтереси даного громадянина. Якщо на то пішло, що ви правозахисник. Значить, давайте, я ж знаходжусь з ними разом, вони до мене звернулись. Офіційно, будь ласка. Ви до мене прийшли, а не до нього. Будь ласка. Людина зараз адмінзатримана, арештована, йому пред'являють якесь звинувачення, підозрюють в злочині, що... Ви знаєте, ми дуже піклуємося за наслідки сьогоднішніх дій, будь ласка. Людина сказала, що я обіжаю? Питання в тому, що... Дайте, будь ласка. Покажіть, будь ласка, мені... довіреність або договір заключений між вами і
громадянином Леонідом Анатолійовичем Кученко, що ви маєте право представляти його інтереси. Ну вони ж мене не виганяють з кабінету, ні? Хто? Вони ж мене не виганяють з кабінету. Люди, які до вас прийшли на прийом. То ви до мене ж прийшли. От ви знаєте, ви зараз робите навмисне справу, ні, якусь невідому. Ви зараз скажіть, хочете до мене вцепитися. Чому я без посвідчення? А ні, яке не вчепитись. Я хочу, згідно Конституції, я хочу, щоб ви проводили прийом. Ми громадяни. Я привожу, я пред'явив людині, яка звернулася до мене на прийом. Добре, я у вас питала, до якого року посвідчення, все. Давайте не будемо просто усугублять і сваритися друг з другом. Ну, навіщо? Ви ж прийшли на прийом, я до вас коректно, вічливо з вами спілкуюся. І хочу зрозуміти суть вашого візиту. Почекайте, будь ласка, дайте. Хочу зрозуміти суть і чому ви всі втрьох, і, мабуть, ще четверта особа, яка якщо заходила. Нашу автостоянку захоплюють архітектори. Я хочу зараз питання не в суть, цьому. Чому ви прийшли? Про невиконання... Ви хочете від мене витяг з ЄРДР. Так. Я не знаю, який витяг і по чому. Будь я ласка, можу... забезпечте роботу канцелярії, щоб дали ви людини витяг з ЄРДР. Чуєте мене? Я не можу прочитати заяви, з якого приводу ви звернулися. Ви вимагаєте дати вам витяг з ЄРДР. Витяг з ЄРДР по чому? Я не знаю. Дайте мені, будь ласка, 2 хвилини, прочитаю заяву, щоб зрозуміти, чому ви сюди прийшли. Можна? Ухвалу я в спів прочитаю. Я не знаю, це саме основне. Я не бачу, які питання ви задавали. Да яка різниця? Це ви слідчі дії проводите. Після внесення в ЄРДР ви зараз будете розглядати ухвалу суду. Виконайте, будь ласка. Ви працівник поліції. Хорошо, я працівник поліції. Який вам дати витяг з ЄРДР? Такі, які ви там навідкрили. Будь-який. Прочитайте мені, будь ласка, я знаю зміст. Який тут в цій ухвалі зазначено витяг вам надати? Ну, стаття указана. Стаття указана. Витяг про що? Я не слідчий, розумієте чи ні? Так, проводьте свої дії, якими ви їх бачите. А далі ми будемо говорити після цього. Ну, 324-73. О, ну тут не зазначено. Я ж зашукую. Дайте мені прочитати. Ви мені дайте витяг з ЄРДР. Ви являєтесь головою кооперативу, правильно розумію? Ви писали заяву, і ваше ім'я було заяву. Ви отримали якийсь відповідь по вашій заяві? Нічого не отримали. Чому вже звертався в суд? А ви зверталися в суд, вам було відмовлені відкриті? Ні, суд. Ні, просто... Я питаю, звернулися в суд. Чому? Вам відмовили в райвідділі відкрити провадження? Чи це ви, типу, в качестві страховки звернули? Ні. Там 24 години на те, щоб внести до ЄРДР. Ну, ми ж не 24. Ви знаєте, що немає ЄРДР? Вже немає? Ні, ви знаєте, на той що момент, протягом 24 годин, хто вам повідомив? А я був здесь. Ну, хто вам сказав, що... Дежурний. У мене записана фамілія дежурний. Дежурный, причем он был дежурный, как он говорит, что здесь он вообще не дежурит, а как, ну, прислали его, ну, короче, вот перед судом.
Перед судом вивезли сюди, узнали, що немає, і звернулися в суд. Так, так, так. Я зрозумів. Бездіяльність начальника управління в чому полягає? Я не знаю. Ну, ви ж написали. Мені потрібно витягти з ЄРД. Чекайте, ви написали, що начальник відділу... В тому, що не було відкрите діло. Не було... В течение суток я не був освідомлен, продовжались... Дивіться, я не хочу, опять, до ваших слів цепляться. Почему цепляться? Я просто хочу зрозуміти, в чому полягає. Ну, бездіяльність слідчого, понятно, зрозуміло. Да. Він виїхав на місце, так як ви розписали. Да. Команда начальника райділу була в чому? Я ж не знаю. Не відкривав... Ну, то ви ж пишете. Ну, навірно, ви звинувачуєте посадову особу в тому, що він вчинив кримінальний проступок. Хорошо, я вас спрашиваю. Якщо в течение 24 часов должно бути відкрите діло или не відкрите, то хто в этом виноват? Слідчий или начальник управління організовує роботу? Слухайте. Ви знаєте, у вас є офіційний документ, що не відкрите кримінальне провадження. Я прийшов сюди. Є чи нема? Дайте, будь ласка, витяг, і ми підемо звідси. Є чи нема? На сьогоднішній день. Мені його не дали. Чекайте, зараз я подивлюся, що там у вас за витяг. Тому що ви заходите здаліка, ви ставите перед фактом. Ви не можете зрозуміти, чого ви хочете. Ви скаржитесь, але ви не знаєте, на що ви скаржитесь. Ви просто не отримали офіційну відповідь. Ну ви вже звинувачуєте, що тут злочинне угрупування. Суддя ж відмовила, вона ж задовольнила частково. Відмовила в чому? Ну, що бездіяльність. Бездіяльність начальника, вона відмовила. Ні, я просто прочитав, ви пишете, я ж чого питаю, чи у вас є офіційна відповідь, що вам надав слідчі, що немає підстав, що я залишу. Офіційну відповідь, я попросив офіційну відповідь у дежурного. Дежурний не може вам дати. Ну так, а хто мені його дати? Ні, я говорю, дежурний не може вам дати. Ну от він і сказав. Я вважаю, що відповідь дежурного для мене офіційна. Так, дайте я номер ЄО запишу. Номер ЄО. А ви зараз ще повернетесь? Ну почекайте, звісно. Ви ж не підете так і все. Так, номер ЄО 324-73 від 29.04 цього року. А 5-го що було? А 5-го теж було. Дайте 5-го ЄО. 5-го ЄО. Нема? У нас одна заява була. По-моєму, долучили до... Ні, 5-го ми писали там, на Петра Запорожця. Ні, 5-го писали ми на Петра Запорожця. Ну, мені нету. Ну, там теж такий клаптик був, да. Анатолич, дата народження ваша? 6 сентября 1958 года. Сейчас почекайте. Так я вам це залишаю. А може почекайте, я ще, може, другі її узнаю. Я вас скажу. Та не треба, сьогодні все видно. Звісно, все ваше. Все знайшло в одну кучу. Дякую.